Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків святковим концертом відзначила 35 років свого існування. Історія школи розпочалася у 1983 році з часу заснування Мукачівського хору хлопчиків хорової студії, реорганізованих в 1990 році в хорову школу хлопчиків та юнаків як державний навчальний заклад в системі Міністерства культури України. За чимало років вона відома у багатьох куточках світу. Хористи є лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. З виступами були у 20 країнах Європи. У Мукачеві заключний концерт у рамках святкування 35-ї річниці розпочався відеосюжетом, у якому показували фрагменти із виступів за кордоном. Перші три концерти відбулися у Києві, в Національній академії мистецтв України, в великій концертній студії Українського радіо і телебачення, в Патріаршому соборі Вознесіння Христового. Наступний концерт відбувся у Львові, у Львівському будинку органної і камерної музики. Потім відбувся концерт в Закарпатській обласній філармонії. І фактично сьогодні шостий ювілейний концерт, заключний. Концертні програми зазвичай насичені. Це українська хорова класика, західноєвропейська, твори сучасних українських та зарубіжних композиторів, українські народні пісні та колядки. Відбулося декілька прем'єр. Це великий фінал другої дії опери «Аїда» Джузеппе Верді. Це сюїта «Америка» із мюзиклу Леонарда Бернстайна «Вейцайська історія». Це обробки закарпатських народних пісень мої «Через Річеньку», «Звідти гора», ну і багато-багато інших творів. Програма виступу традиційно була різноманітною. На сцену вийшли декілька колективів. Зокрема, глядачі побачили виступ молодшого хору хлопчиків середнього юнацького. Останній виконав лемківську пісню «Под облачком». І родзинкою став чоловічий хор, у складі якого співали колишні учні Мукачівської хорової школи. Хор – лауреат премії імені Дезидерія Задора, лауреат багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. До слова, чимало випускників обрали музику як сенс життя. Про це розповідають їх батьки. Сьогодні концерт просто вражаючий, завжди вражаючий. Я практично не пропускаю жодного концерту. Це для мене завжди свято тої хорової музики, великого мистецтва. Такого рівня концерти, такого рівня хори не дуже багато взагалі в Україні, навіть за кордоном. Розділити радість та поздоровити із ювілеєм колектив викладачів і вихованців Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків завітало чимало гостей. Зала була переповнена. Мені дуже подобалось. Це хороші емоції, приємні впечатлення, також можливість духовно збагатитися, так сказати. Дуже подобається. Вихованці школи стверджують, про свій вибір ніколи не шкодували. Готувалися ретельно, репетиції, зведені репетиції, оскільки це важка праця. За цей рік ми побували багато де. Спочатку ми поїхали в Польщу з концертами, потім літом ми поїхали в Хорватію, було дуже і фестиваль у Єврочастрі у Франції, який прийшов дуже гарно. Дуже гарний концерт сьогодні був. Ми до нього готувалися, я би сказав, півроку навіть. І ми готувалися і до літа, і далі продовжили цю концертну програму дотепер. Серед випускників Мукачівської хорової школи вже відомі музиканти, зокрема, головний хормейстер Національного оперного театру України, заслужені діячі мистецтв, головний хормейстер Львівського національного оперного театру, хормейстер ансамблю пісні і танцю Збройних сил України та інші відомі виконавці, які стали гордістю міста та краю.